Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я поділюся з вами своїм досвідом, як я технологічно та естетично прокачав свій американський Passat NMS. На всі питання, які у вас виникнуть після перегляду цього ролику, я відповім в кінці відео. А зараз давай вже покажу вам, що я приготував для свого американського Passat, та хочеш поїдемо це встановлювати. А зараз я розповім трішки про причини встановлення, чому обрав саме цей варіант фар, які роботи були зроблені додатково і скільки мені все це коштувало. Одразу хочу сказати, що встановлювати нову чи покращену штатну оптику я не планував. І бажання вколо все поміняти у мене виникло спонтанно. Так би мовити, захотілося вдихнути трішки нових емоцій від мого улюбленого автомобіля. Чому вирішив вставити саме Китай-фари, а не, наприклад, лінзи в штатну оптику? То тут варто сказати, що, по-перше, лінзи я колись вже ставив на американський свій Passat, але то був мій минулий автомобіль з дизельним двигуном. По-друге, наразі я маю можливість продати свою оригінальну оптику, яка, до речі, у відмінному стані, і компенсувати таким чином частину витрачених грошей. Ну і по-третє, мені не дуже подобається вигляд лінз в штатних фарах. І також не хотілося, так би мовити, колхозити. Противагою цьому я вбачаю встановлення максимально наближеного до заводу рішення.
І ось тут ми плавно переходимо до питання, чому я обрав саме цей варіант Китай-фар. Спочатку треба сказати, що для американського дерстайлингового Passat по заводу не існувало ніяких інших фар, окрім стокових галогенних. Але разом з тим для цих автомобілів існує декілька варіантів Китай-фар. Найпопулярніші з них в Україні є так звані V1 та V2, які зараз ви можете бачити у себе на екрані. Але не один з цих варіантів не може ні на крок наблизитись до звання біляштатної оптики. А ось фари, які я обрав для свого Passat, це максимально точна ОМ-копія оригінальних біксенонових фар з системою автоматичного коректора, які по заводу встановлювалися на точно такий же Passat NMS, але для продажу на ринку Китаю. Другим переважаючим фактором вибору цих фар стало для мене те, що в останні роки якість виготовлення фар V1 та V2 суттєво погіршилася. Почастішали випадки, коли після встановлення у хлопців починає трястися лінза під час руху автомобіля, перестає світити модуль денних ходових вогнів і інші неполадки. Я ж маю надію, що мої Китай-фари, назвемо їх V3, будуть слугувати надійно та безвідмовно. Ну і по-третє, Китай-фар V1 та V2 у нас в Україні на американських Passatах вже більше, ніж 2,5 біля газових заправок. Тому хотілося якось щось таке не попсове рішення. Стосовно ж задніх ліхтарів, то тут для Passat зі США вибору як такого немає. Або ти їздиш на стоковій задній оптиці з лампами розжарювання чи LED-лампочками з AliExpress, або ти можеш купити безальтернативну версію задніх ліхтарів, яка є також ОМ-копією оригінальних задніх ліхтарів, які встановлювалися знов-таки на китайський Passat NMS. Виглядає вона дуже класно і функціонал в неї ширший. Жовті поворотники вже по дефолту наявні, але про це трішки далі. А зараз я розповім, як працює вся ця нова оптика, які режими і як світить. Почнемо з фар, і вони у нас тут з біксеноновою лінзою на ближнє дальнє світло. Дуже світить класно, ви зараз можете бачити, як я їду по темній неосвітленій вулиці в вечірній час доби. І виглядає це дуже-дуже приємно, особливо якщо порівнювати зі штатною оптикою, зі штатною якістю світла, то це, як кажуть, небо та земля. Денні ходові вогні виконані діодною хвилястою смугою. Ці ж діоди працюють і на режим габаритів, в такому режимі світяться менш яскраво. Поворотник з лампочкою розжарювання, але можна поставити і LED-лампочку. По заднім ліхтарям ми маємо режим габаритів, традиційно світяться всі 4 ліхтаря. Режим стопа, який можна закодувати або тільки як зовнішні ліхтарі, або на всі 4 ліхтаря. Собі я реалізував це на всі 4 ліхтаря, оскільки набагато красивіше виглядає, коли в тебе запалюються всі ліхтарі. Габарити та стоп в цих ліхтарях реалізовані за рахунок діодів. Також в цих ліхтарях мені активували підсвічування додаткових діодів під час режиму стопа і під час режиму габаритів. Зараз ви можете бачити детальніше, як це працює і що я маю на увазі. Поворотники в цих ліхтарях традиційно виконані в прозорій секції зовнішніх їх частин. Там, де в нас вирізають місце під соколь з лампочкою під час перероблення з Америки на Європу. Лампочки заднього ходу на Китаї ліхтарях розміщені на зовнішніх частинах ліхтарів в тій же секції поруч із поворотником. Лампочки поворотника та заднього ходу за вмовченням в цих ліхтарях виконані на лампах розжарювання, але можна замінити і на LED-лампочку. Нагадаю, що по стоку на американці поворотники реалізовані за рахунок стоп-сигналу тільки в зовнішніх частинах ліхтарів, а задній хід знаходиться у відповідних секціях внутрішніх ліхтарів. Ну і додатково в цих ліхтарях є задня противотуманка, яка знаходиться в секції внутрішнього лівого ліхтаря, де у американця по стоку знаходиться задній хід. При цьому по заводу для китайських NMS та відповідно в цих копіях його ліхтарів задня противотуманка тільки одна, вона ліворуч. Протилежна така секція на правому внутрішньому ліхтарі неробоча і, так би мовити, замурована.
Знаю, що хлопці на стокових американських ліхтарях також роблять задню противотуманку в секції заднього ходу, можуть робити одразу на двох ліхтарях внутрішніх. Але вона виглядає не дуже через те, що в Китай ліхтарях в цій секції є своє акуратне віконце під туманку. І туманка світить акуратно. А в американських ліхтарях немає. Тобто це секція, по суті, для заднього ходу. І світло в них від туманки світить, ну так би мовити, розмито якось, мені так здається. Перемикач світла я замінив і тепер маю окремо режим габаритів та положення на увімкнення задньої туманки. Тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до цін. І хочу сказати, що про ціни я скажу в точно такому ж відео, але тільки для спонсорів мого каналу. Жартую, скажу в цьому відео, не напрягайтесь. Тобто задні ліхтарі я брав на OLX, ціна їх вартувала 9900 гривень, та з урахуванням доставки новою поштою та наложки вони мені обійшлися в 10 423 гривні. Китай фари ці коштували 21 тисячу гривень, з урахуванням доставки новою поштою і знову ж таки наложки вони мені обійшлися в 21 865 гривень. Перемикач світла з режимом габаритів та режимом задньої туманки коштує 500 гривень. Встановлення та кодування задніх ліхтарів, проведення додаткового дроту на туманку, встановлення помаранчевого діоду в перемикач для того, щоб у мене була індикація увімкненої противотуманки, все це коштувало 3,5 тисячі гривень. Окремо хочу сказати, що дехто на стокових ліхтарях американця робить індикацію на приборній панелі. Для цього потрібно розпаювати і трішки колхозити в блоці BCM, але я відмовився від цієї ідеї по одній з банальних причин, тому що навіть по заводу індикацій передніх противотуманок на приборці немає. Вона наявна на перемикачі. Тому якщо на перемикачі у мене буде поруч з передніми противотуманками індикація задньої противотуманки, я повністю вважаю, що це заводське рішення. І не хотілося колхозити з блоком BCM. Далі, бронювання задніх ліхтарів мені обійшлося, вони заброньовані трішки затемненою плівкою, обійшлося в 3,5 тисячі гривень. Перепінування роз'ємів фар, встановлення Китай фар, їх кодування коштувало 4100 гривень. Придбання ксенонових лампочок OSRAM разом з блоками розжарювання, ігніторами, конекторами, все це вийшло 6920 гривень. Бронювання передніх фар в поліуретанову прозору плівку коштувало 2500 гривень. Також під час встановлення фар мені відкоригували світло-тіньову границю, тобто тут все виставлено на прибор і можна не хвилюватися за те, що вони засліплюють. Підбиваючи підсумок, весь бюджет цього покращення в мене склав 53 308 гривень. На даний момент курс долара 41-42 гривні за долар. Можете самі порахувати, скільки це в доларах. Одразу хочу сказати для експертів, що так, я міг би, в принципі, по встановленню, по роботі, встановленню, кодуванню, доопрацюванню, мог би заплатити на відсотків 20, напевно, як мінімум менше, якби я робив там у якихось там перевірених клубних майстрів. Я поясню, чому я обрав місце, де я робив це, ви могли бачити це в ролику. По-перше, це такий немаленький об'єм робіт, і мені хотілося бути безпечним у випадку, якщо щось виникне нештатно, щось треба буде переробити по ліхтарям, по фарам, ті ж лампочки підібрати і купити, відрегулювати світло, забронювати. Я не хотів розтягувати ці роботи на тиждень, їздити в різні місця, хвилюватися за те, що після встановлення Китай фар їх десь попісочить, поки я доїду додому, а потім до місця бронювання. Тому я вирішив для себе, що я переплачу, я на це йшов свідомо, я розумів, яка переплата складе. І я був впевнений, в принципі, забігаючи наперед, хочу сказати, що так, я задоволений, що я звернувся туди, куди я звернувся, тому що були певні моментики, які оперативно були вирішені по місцю. А якби я звернувся в інше місце, мені, напевно, прийшлось би розтягувати в періоді це, скажімо так, доопрацювання. Тому я задоволений,
Я задоволений світлом, я задоволений зовнішнім виглядом автомобіля. Так, я прокачав свій американський Passat, трошки вдихнув в нього нового, скажімо так, бачення. Для себе я зробив краще, для своєї безпеки. Можна тут реалізувати на цих фарах коректор, але так як у китайського НМС ці фари по заводу були з функцією AFS, на жаль, тут лінзи не під AFS, як мені сказав майстер при встановленні. Тому реалізувати повноцінний AFS не вийде, але можливо зробити, в принципі, регулювання автоматичне по датчику нахилу кузову. Але це вже інша історія, це я вже допрацюю трішки пізніше. На даний момент я задоволений. Я розумію, що частину грошей немаленьку я зможу повернути за рахунок продажу своїх стокових фар, які в мене в гарному стані, не паяні, не потіють, всі заглушечки, всі лампочки, все добре, нічого не підплавлено. Я їх добре роздивився і знаю, що вони будуть коштувати максимально, скільки вони можуть коштувати на вторинному ринку. Так само і з задніми ліхтарями, вони в мене цілі, не потіють, все там добре, вони вже зроблені під жовті поворотники, тому вони також підуть на продаж і частину грошей я компенсую. Відповідно, якби я встановлював лінзи в штатну оптику, у мене б не було такої можливості, тому що немає чого продавати. Ось так, на цьому я, в принципі, закінчу свою розповідь. Кому було цікаво, кому було корисно, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, приєднуйтесь до наших спільнот в Інстаграмі, в Телеграмі, приїжджайте на інші сходки. Всі ці доопрацювання, мої, інших наших одноклубників ви можете побачити вживу. Ми зустрічаємося кожен четвер в Києві, вже на протязі більше як 3 років, без перерв, без змін, в будь-яку погоду. На цьому буду закінчувати. Всім гарного настрою, всім гарного дня, до нових відео.